Це ковані скоби, це не на сиру погнуті, вони чудово стримують удари. З початку вторгнення Росії в Україну у цій кузні щодня роблять те, що знадобиться українським військовим на фронті. Тут трудиться 10 ковалів зі Знам'янки. Роблять металеві скоби для скріплення бліндажів. Скільки їх виготовили за 8 років війни, не рахували, каже Вадим Кучер. Вагонів 10, мабуть. Ну так, приблизно. Не можу точно сказати. Ну, буває за 2-3 дня 700-800 штук. У кузні виготовляють підставки для окопних свічок. Це робиться і з арматури, ось заготовки, і це, можна сказати, відходи виробництва нашого. І вирішили не викидати його металолом, а примінити. Такі ми почали тільки виготовляти, близько 50 штук зробили. Ну і ставимо любу підставочку, і вже на неї ставимо. В польових умовах це є можливістю зігріти собі кип'яток, нагріти їжу. Це займе буквально 2-3 хвилини, коли свічка працює наповно. З брухту роблять для бійців пічки. Це лежача буржуйка. Ми їх виготовляємо 3 види. Пічки з металу, з балонів лежача буржуйка і з балону стояча буржуйка. Це кільце теж нагріти якусь водичку, помитися, приготувати їжу. Особо на цьому варіанті не вийде, але посушитися, зігрітися, бліндаж отопити – це чудова річ. Газовий балон, так, пропановий, який дали нам люди, і ми вже допрацювали його і зробили з нього буржуйку. Більше 100 – це точно. Я їх не рахую, тому що ми допомагаємо. Мене часто це питання запитують – скільки? Я знаю приблизно. І в мене так само всі хлопці знають приблизно. Я не можу вам сказати чесно. Тому що приходять, буває, що за 2 години десь їдуть. От сьогодні їдемо, через 2 години, зробіть нам, будь ласка. Тобто зробили і забули все. Чоловік вважає, нині кожен має допомагати військовим, хто як може. Не можна ходити спокійно, коли ми потрібні. До нас багато звертаються, і відмовляти ми не збираємось. Поки є можливість, ми працюємо. У перервах між роботою коваль знаходить час для творчості. Це його варіант російського воєнного корабля. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.